Олександре, після весілля літнього достатньо гучного на черзі поповнення в родині. На одній зі світлин з останніх світських заходів можна було розгледіти, що ви чекаєте на поповнення. Так це чи ні? Ні, на самом деле ні. Просто Аня, може, потолстіла, но на самом деле ні. Чи є в планах швидке поповнення в родині? Чи ви вирішили якось відкласти це там на 2-3 роки, зважаючи на молоді роки, ще хочеться погуляти? Ми, чесно говоря, з Анею, вже з жіною, ми вважаємо, що ребенок сам вибирає родителей і дату рождения. Не підходить йому, возможно, там телець или там лев. Он ждет скорпіона, може, ще там кого-то. Тому думаю, що наш там парень, ми ще вибираємо. Ну, думаем, что первый мальчик будет. Мальчика, вот. Кто-то хочет девочку. Я без разницы, честно. Главное, чтобы здоровенький ребенок был, и тогда вообще замечательно будет. Мы любим детей, так что нам без разницы. Мы уже свою собаку затискали, да, залюбили. Собака у нас вместо ребенка, она уже настолько избалована, что я не знаю, потому нам нужен ребенок. Мы занимаемся этим вопросом. После весілля влітку. Чи була медова відпустка? На следующий день полетели в Дубай, потому что я несколько лет не мог позволить себе поехать отдыхать из-за ситуации в стране и все, но уже настолько у меня уже мозг скипел, что Аня говорит, просто поедь отдохни, потому что ты прям уже в робота превратился, в депрессивного робота, и потому мы поехали, я там ходил, прыгал, веселился, она говорит, я какого-то вообще за другого человека, говорит, вышла замуж, да.